Чоловік мало не помер у київському метрополітені, якби не дефібрилятор і поліцейська, яка знала, що робити. Схопивши пристрій, який висів на станції, капралка поліції Ірина Атаманчук кинулася реанімувати непритомного пасажира. І його серце забилося. Медики на виклик приїхали швидко, однак визнали, що якби не дії поліцейської, чоловік не вижив би, адже в нього зупинилося серце. Це синіє, починає руки. Я думала, це чисте чудо. Я думала, вже все. Я дивлюся, ти качаєш, а він вже ж не синій. Серцебиття є, гемодинаміка 140. Тримаєтесь, так що вже все вчасно. Здоров'ю і життю чоловіка нині нічого не загрожує. Це вже третій випадок, коли завдяки дефібриляторам у підземці рятують життя пасажирів. На всіх станціях їх встановили менш ніж півроку тому, адже до того щороку від ненаданої вчасно реанімації помирало з десяток користувачів метро.